Мої вітання, це Радіо НВ, багаті та щасливі. Традиційно в цю пору ми говоримо на актуальні економічні теми. І сьогодні в нас про курс гривні, про нашу національну валюту. Національний банк підвищив офіційний курс щодо долара до максимуму за 9 місяців. Таке повідомлення Національного банку. На 18 січня офіційний курс встановлений на рівні 28 гривень 12 копійок, і це на 17 копійок більше, ніж в попередній банківський день. Нацбанк, зрозуміло, витрачав резерви, аби погасити певний ажіотаж на ринку останнім часом. Чому гривня втрачає позиції? Говоримо сьогодні. Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. І Наталія Чека. Тож, також швидкого курсу зростання не було, ну, мабуть, з листопада минулого року. Тоді курс зріс до 27,40, і ми, я пам'ятаю, в студії вже про це говорили, і зростання продовжується. А ось знову ще одну гривню українська валюта додала всього-навсього за скільки? За 18 днів цього року. Я так припускаю, що причин цьому багато, та ціла низка. Ні, причина цьому лише одна. Просто одна, це Путін. Але давайте спочатку проговоримо, що поки що нічого страшного не відбулося. Угу. Бо той курс от в понеділок міжбанківський валютний ринок закривався десь на рівні 28-28. Ну, тобто 28 гривень, 28 копійок за 1 долар. Але, по правді кажучи, рік тому в нас саме такий курс і був. Тобто в нас не відбувається нічого екстраординарного. Коливання валютні – це взагалі-то нормальна практика. І у нас ми не можемо, наприклад, казати, о, люденькі, там знецінюється гривня. Бо рік тому вона була така ж. Да? Тому поки що ми в межах таких, то нормального, звичайно, в межах коливання. Поки що. Хоч можемо вийти. Тому я пропоную розпочати з того, чому ж, що відбувалося за останній рік. Тому що, насправді ж, ми починали 28, да? Зараз знов 28. Ми зараз говоримо про що якась зрада. Ну, і там зрада певна є, але що сталося за цей рік? По-перше, спочатку минулого року в 9 місяців приблизно гривня посилювалася. Вона зростала, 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 тому що була дуже сприятлива ситуація в економіці для гривні. Не тому, що от нас зараз будуть слухати, писати, теорія змови, там хтось кудись рухає курс. Ні, це економіка його рухала. І насправді минулий рік був для національної валюти просто феєричним в нас. Дуже чудова ситуація на зовнішніх ринках була. А гривня – це перш за все торгівельні взаємовідносини. Долар сюди, гривня туди і так далі. Експорт-імпорт. Спочатку високі ціни на метал. І вони досі залишаються високими, але найвищими вони були десь влітку. І ми бачимо, як зараз деякі футбольні клуби починають купувати багато гравців. До речі, тривожить, що не тільки Шахтар купує, який прямий зв'язок з ринком металургії, да, там Меденвіз заробляв по мільярду щомісяця, зараз вони можуть дозволити собі купити багато бразильців. Але не тільки Шахтар це робить. І оце тривожно, тому що ці гроші, звідки вони взялися? Да? Останній раз такі гроші були у футбольних клубів. Ну, не такі високі, але принаймні у футбольних клубів України були гроші за часів Януковича. Зараз вони раптом повернулися. Де вони їх беруть, хто його зна. Так от, металургія дуже дорога і аграрна продукція дуже дорога. Плюс українські айтівці. І це все приходило в Україну. Всі ці долари йшли, йшли і укріплювали гривню. І Національний банк всю дорогу до десь листопада постійно викуповував резерви цю доларову масу, яка була надлишкова. І якщо б Нацбанк не втручався, то курс гривні міг би бути там 25, 24, 23, бозна де. Бо тиск був сильний, тиск в плані, тиск на те, щоб гривня посилювалася. А Національний банк в результаті довів свої резерви там до найбільшого рівня за останні 6-7 років, як мінімум, 31 мільярд доларів зараз. От, тобто, майже весь рік була дуже позитивна динаміка гривні. Гривня була одна з найбільш сильних валют світу. До речі, знаєш, яка минулого року була найсильніша валюта світу? Не гривня, сподіваюся. Ну, гривня там лідирувала в певний час в рейтингу. Ні. Валюта Сейшельських островів. Я не знаю, що там трапилось раптом на Сейшелах. Мені хоч би назву її знати. Я назву також, до речі, не пам'ятаю, але в них є валюта. В них є своя валюта. Це добре. Ну, країна має свою валюту, і минулого року вони укріпилися на 36%. Ну, тобто, там якийсь космос. Так чому? Напевно, багато українських туристів туди поїхали. Я не знаю, чесно. Бо економіка Сейшели десь поза нашою все ж таки увагою. Але ось ця валюта була найсильніша. Гривня просто була сильною. А далі була до листопада. І далі починається історія, яка, власне, і призвела нас в ту точку, де ми зараз є.
То в листопаді просто ми бачили 26,05, зараз ми бачимо, це офіційний курс, майже на 2 гривні вище. Ну, це психологічно впливає, ну, 2 гривні за 2 місяці. Це впливає, але, знову ж таки, ми ж починали з 28 туди. І 2 гривні – це менше 10%. Це десь 7% коливання. Ну, то хорошого швидко звикається. Ну, да, тобто, це не так страшно. Але от те, що було в листопаді, причина падіння – вона та сама, яка зараз, сьогодні. Так, добре, зважаючи на те, що причини, власне, головні не економічні, а все-таки геополітика, політика, так, то ми тут зібралися, власне, чому? Як ми можемо прогнозувати, що нас чекає? Ми, напевно, прогнозувати не можемо. Ми можемо пояснювати. Ми маємо пояснити, що ж відбувається. Бо дуже часто у людей виникає паніка, коли вони не розуміють, що відбувається. Uh-huh. А якщо людині пояснити, розказати, що за чим, це стає досить просто, логічно і вже не так лякає, як темрява. Знаєте, коли в дитинстві ти боїшся спустити руку з ліжка, бо там якийсь зубастик тобі відкарнає. Це невизначеність. Да? Невизначеність лякає. Ми маємо давати, напевно, коли прогнози, тут дійсно справа невдячна, тут психоаналітики мають прогнозувати, але ми принаймні маємо пояснювати, що ж відбувається. Так, тоді, окрім геополітики, є ж, напевно, ще причини, там, наприклад, наші енергоносії дорогі, це імпорт критичний. Ні, це не те, що зараз впливає. Це те, що взагалі, от якщо ми подивимось, до речі, в нас є час, чи ми вже перекидаємося наступне? Ну, 30 секунд і починаємо наступну частину. Тоді, скажімо, в нас геополітика грає основну роль, а в наступній частині ми вже пояснюємо, як іще. Бо аналітики все ж таки на цей рік давали прогнози послаблення гривні. І це також треба враховувати, бо, наприклад, там візьмемо наш прогноз, без фактору Путіна, цей прогноз складав 28,5 на кінець року. Угу. Так, за декілька хвилин ми продовжимо про причини, а зараз невеличка пауза. Мої вітання, Радіо НВ, ми повернулися, говоримо про курс національної валюти. Середньорічний курс гривні до долара в 2022 році становитиме 27,43, так прогнозують в Міжнародному валютному фонді. І я ще маю декілька цифр. У консенсус прогнозі від Мінекономіки пишуть, що середньорічний курс 27,80, наприкінці року зросте до 28,10 копійок, а в бюджеті ми маємо курс 28,60, але в кінці року 28,70. Ну, цифр багато, вони практично ну плюс-мінус, але на що спираються? Чому? Ну, дивіться, от наш, наприклад, Dragon Capital прогноз на кінець року складає 28,5. Чому, власне? Чому ми, наші аналітики, закладають поступову девальвацію, закладали і так девальвацію цього року без фактора Путіна? От ми в наступній частині будемо говорити, що ж таке зробив Путін і його команда, що гривня впала. Але от навіть без Путіна все рівно закладали таку повільну девальвацію. Тому що насправді така суперсприятлива ситуація на зовнішніх ринках не могла довго триматися. Бо 22-й рік не буде вже такий вдалий для гривні. Чому? Тому що все позитивне вже і так в ціні, умовно кажучи. Ціни на метал високі, ми пройшли, вони залишаються. Угу. Це було і в 21-му році. Відносно позитивну нічого не змінюється. Ціни на аграрну продукцію минулого року, до речі, високі, наступного року, знов цього року, дуже високі. Тут ще додає, до речі, зараз, якщо ми подивимось прогноз погоди в південній півкулі, зараз капець в Аргентині, там 40 градусів жара, бо є такий сезон ля-ніння. Є ель-ніння, є ля-ніння, вона жінка, да? І от вона раз на 10-12 років приходить, і капець там всім вражаям в південній півкулі. Зараз також капець, тому ціни на аграрку будуть високі. Але, знов ж таки, з року в року нічого не змінюється. Айтішники, можливо, додадуть трошки. Але додається інший від'ємний фактор. По-перше, енергоносії. Тобто цього року нам вже треба купляти газ. Да, і насправді, чим скоріше ми його почнемо купляти, тим краще. Грошей на це, правда, нема. Їх треба десь знайти. Але от нам треба купляти зараз газ. Кров з носу. І зараз, їх протягом року потрібно буде купляти. Це додатковий тиск на гривню. Ми бачимо, як і ціни на газ. Вони, напевно, знизяться, вони зараз, знову ж таки, десь біля $1000 коливаються, але це дуже все рівно дорого. І навіть якщо вони знижаться до 700, 600 і так далі, то все рівно це залишиться дорого. Це тиск на гривню. Плюс збільшення імпорту. Насправді, отут от найнеулюбленіша тема людей, які нас чують, бо імпорт збільшується, бо українці більше споживають. А українці більше споживають, бо українців зростають доходи. Принаймні тих українців, які працюють. Бо доходи продовжують зростати, середня зарплатня на піку, все на піку. І українці більше споживають, в тому числі імпортної продукції. Більше імпорту означає, більше в країну заходить щось, тобто більше доларів з країни виходить. А це, власне, також додатково тисне на гривню. Тому от зміна
то, що позитивно залишається на тому місці, а імпорт більше буде тиснути, призводить до того, що такий прогноз був, власне, що гривня мала б послабитися. А в мене таке запитання щодо енергоносіїв. Зрозуміло, щоб їх купити, треба долари, так? Але чим, якщо це здебільшого... ті, хто купують ці енергоносії, це державні компанії, чи міг би Нацбанк там для них суто продавати валюту, там, аби суттєво не впливати на ринок, просто їм за певною ціною? Ну, якщо він буде продавати, то зменшиться. По-перше, це не добра практика. Ну, Да, я думаю, навіть що скоріш за все, якщо ринки залишаться такими, як зараз є, якщо Путін буде так само стояти над головою, то це... такий крок останньої надії – взяти з резервів, умовно кажучи. І теоретично «Нафтогаз» може на це піти, і уряд разом з «Нафтогазом», разом з Нацбанком, але це дуже-дуже-дуже погана практика. Це буде означати, що ми на грані відчаю, і більше нам ніде гроші взяти неможливо. Тому краще, щоб вони просто вийшли на зовнішні ринки, запозичили, взяли долари, за ці долари знову ж таки купили газ. А «Нафтогазу» потрібно багато купляти. По-перше, зараз для нормального проходження опалювального сезону, у нас зараз погода дуже радує. По-перше, знов ж таки, в південній півкулі дуже погана погода, і наші аграрії вже знов запасаються шампанським, бо ціни на все будуть дуже високі. І навіть з цими вхідними подорожчаннями, ціни на газ і так далі, аграрії все рівно будуть мати нормальний, добрий рік цього року. Тому, але от зараз погода нам допомагає, все рівно треба 1-2 мільярди кубометрів газу було б добре купити. Бо, знову ж таки, газ є в сховищах, але чим далі, тим важче його буде піднімати. Бо це залежить, власне, від... чим більше газу в сховищах, тим легше його піднімати. Там фізика працює. А по-друге, протягом року також треба буде купляти. І «Нафтогазу» купляти, і для імпорту, для промисловості треба буде купляти. Тому там треба багато буде доларів знайти всередині країни, для того, щоб імпортувати сюди багато газу. Але минулого тижня Нацбанк все-таки продав на міжбанку майже 350 мільйонів доларів, і це більше утричі, ніж за попередній тиждень. Ну, тобто, втручання Нацбанку збільшилось. Це інша справа. Давай так, коли що робить Нацбанк? Нацбанк каже, в нас нема фіксованого курсу. Так. Курс плаваючий. Угу. Але Нацбанк згладжує коливання на валютному ринку. Тобто, якщо от минулого тижня, і ми зараз перейдемо на вступній частині, будемо говорити, що сталося минулого тижня, якщо раптом там дуже багато попиту на долари, Національний банк, і якщо Національний банк не втручається, гривня падає дуже сильно, то Національний банк виходить і продає долари частково з резервів, стримує динаміку. І він це робить як в одному напрямку, так і в іншому. Якщо гривня дуже сильно посилюється, Національний банк викуповує ці долари. Якщо гривня може сильно слабнути протягом короткого періоду часу, Національний банк продає долари. Тому це абсолютно нормальна робоча практика. Дійсно, 300 мільйонів доларів – це багато. І, по правді кажучи, це прийшлося на 2 дні, або півтора навіть дні, вся ця історія. Це багато, але ну, тут вже це екстремальні такі умови сталися, і Національний банк вимушений це був зробити. Так, ми зараз знову робимо невеличку перерву, зустрінемося за декілька хвилин. Вітаємо знову в ефірі. Багаті та щасливі. Говоримо про курс національної валюти. І ось щодо причин, власне. У листопаді, з якого ми й починали наш ефір, коли гривня вперше почала послаблюватися, це було спричинено саме повідомленнями там західних ЗМІ про те, що наростаюча агресія, і взагалі під приводом того, що паніка, можливий новий наступ Путіна і так далі. Сьогодні причини повторюються, по суті, тому що минулого тижня ми бачили, було багато подій міжнародних, політичних, які, власне, теж мали вплив. Ну так, да, зараз просто рух був більш різким, ніж тоді, але суть та сама. Угу. І також повторюється ситуація, що хвилюється зовнішній світ і не хвилюються українці. І це добре, насправді, що у українців вже є резистентність до цих новин, і українці не біжуть в обмінники, і не треба бігти в обмінники. Це важливо. Що відбулося минулого тижня, отакий різкий рух, тому що, давай, з чого почався рік? Гривня трошки слабнула, але вже слабнула не через геополітику, а тому, що в нас є така традиція кожного року під ялинку викидати багато гривень з бюджету. Угу. І в нас там десь 100 мільярдів мали витратити на останній тиждень. В результаті на першому тижні виявилося, що ліквідність банківської системи збільшилась на 50 мільярдів гривень. Тобто всього 200, а стало 250 на чверть. Це дуже багато, це відразу пішло на валютний ринок, і от перший тиждень гривня пройшла з 27,3 до 27,5. Ну, такий робочий технічний момент, начебто все нормально, і потім заспокоїлось. Це було спокійно, допоки минулого четверга не вийшов так званий пан Рябков,
який є посіпакою пана Лаврова, який проводив перемовини з американцями, вийшов і дав дуже багато немиролюбних стейтментів. Вони ж висували ультиматум американцям, американці цілком зрозуміло і очікувано засунули цей ультиматум куди треба, і росіяни вийшли і почали топати ножками. І виглядали дуже-дуже лякливо те, що вони сказали, для ринків. Тобто інвестори перелякалися. І цей переляк стосувався як України, так і Росії. Тому що в один момент акції російської компанії, наприклад, індекс російської біржі, впав на 6%. Впав російський рубль. І одночасно процес такий же розпочався в Україні. Бо, власне, інвестори бояться, чого вони бояться, що стосовно України, вони бояться, що будуть бомбити Київ, умовно кажучи, нападуть на Україну, відіжмуть Маріуполь. Там зараз кожна друга людина в західних СМІ, яка має фотошоп, вправляється в картах, які вони малюють, як же росіяни будуть входити в Україну. Але в них є підстави боятися щонайменше 7 років. Ну, це називається як «боюсь, але роблю»? Ні, так сильно ніхто не боявся. Бо є, 14-й рік, ескалація давно минула. Після Дебальцева вже дуже багато років пройшло. І це розглядали як, добре, у вас там є заморожений конфлікт, заморожений байдуже, да? От нехай буде, нікого не хвилює. А тут раптом риторика Путіна сприймається західним світом як готовність до того, що він буде атакувати Україну. Ну і, власне, ця атака закладається в ціну українських активів. Хто страждає? Українські єврооблігації. Тому що, якщо там Путін буде бомбити Київ, навряд чи Україна буде платити по зовнішніх боргах, думають іноземні інвестори. І, власне, займаються тим, що продають українські єврооблігації. І там ціни дуже сильно впали. І зараз там така космічна дохідність в доларових, там, на короткому, там, короткі строки, там, 20-23 рік, погашення українських єврооблігацій в доларах, там, майже 20% доходності. Такі доходності, дохідності дуже давно не було. Ну і далі все падало. Це з одного боку. З іншого боку, також західні інвестори, ті самі перелякані, мали АВДП український. Ну і вони від переляку почали їх продавати, якомога швидше позбутися їх і вийти з гривні, перейти в долар. І оце і спричинило тиск основний на курс національної валюти. І от в четвер, в п'ятницю і продовжуючи в понеділок був дуже сильний тиск. Тобто вони всі, там кривава різня на ринках, да? Тобто всі тільки продають, всі тікають, і власне ми побачили цей різкий рух, про який змусив всіх говорити зараз про курс гривні, різкий рух на міжбанківському валютному ринку. Бо забагато виникло бажаючих продати гривню і купити долар. Це все йде від оцих переляканих іноземних інвесторів. Прибутковість доларових єврооблігацій з погашенням у вересні досягла 14% і ставши більшою, ніж у гривневих облігаціях внутрішньої держпозики. Це воно, так? Ну, це воно, да, і там найкоротше вже 20 чимось відсотків, насправді. 14% це було в п'ятницю, а в понеділок воно продовжило своє падіння. Тому там удар і по російському, і по українському ринку. Чому вони бояться російського ринку? Вони не бояться, що ми прийдемо і спалимо Москву. На жаль, вони цього не бояться, але вони бояться санкцій. Що ті санкції, які будуть запроваджені, вдарять так сильно по російській економіці, що, власне, це вплине на економіку. А ті санкції, які зараз лежать на столі у президента Байдена, вони мають вплинути на економіку. Хоч в понеділок, вчора, пройшла дуже багато зради з німецьких ЗМІ, де було сказано, що відмовились від відключення Свіфту як погрози зараз. І ми, напевно, поговоримо про цей ефект в наступної частині. Але так чи інакше, поки цього не було, і навіть ті санкції, які без Свіфта, вони досить болючі будуть для російської економіки. І тому інвестори тікають і з України, і з Росії. А в цьому році, до речі, вже теж було два аукціони із розміщення ОВДП і запозичив Мінфін майже 4 мільярди гривень. Але на двох останніх аукціонах у грудні, наприклад, було продано на 35 мільярдів гривень. Ну, тобто, різниця разюча. Ця різниця разюча, але не треба на це зважати. Чому в грудні завжди дуже багато розміщується? Тому що в грудні пік дефіциту бюджету. І в грудні Мінфіну кров з носа, треба гроші. І вони дзвонять банкам і кажуть, ой, лишенько, давайте ви будете купляти. Їм 2020 року державні банки дуже сильно допомогли. 2021 року не так сильно допомагали, але це відображає потребу, перш за все, наповнення бюджету.
потреба фінансування дефіциту бюджету. Кожного січня аукціони Мінфіну досить такі скромні, і тут нема такої ніякої зради, і це дуже очікувано, що будуть скромні аукціони. І тут поки що там, але покупці, да, дійсно, тільки локальні банки. Так, ставимо три крапки, продовжимо згодом. Вітаю на Радіо НВ, це «Багаті та щасливі» – заключна частина нашого ефіру. Ми говоримо про курс гривні, в принципі, прогнози річ невдячна, однак, чисто практичне питання. Якщо, зважаючи на те, що зараз відбувається на ринку, що робити? Бігти міняти чи бігти продавати, чи краще взагалі нікуди не бігти? Нікуди не бігти – найкращий варіант, насправді. Ну, давайте так, розглянемо кілька сценаріїв. Перший сценарій, що зараз відбудеться деескалація і ринки заспокояться. До речі, перший дзвіночок от пролунав от з тією зрадою в понеділок, те, що німці десь там написали, що не розглядається SWIFT. І досить цікава реакція, бо ринки сприйняли це дуже позитивно. Вони спочатку почали купляти Росію, а потім раптом почали купляти Україну, думаючи, що це деескалація. Ну, тимчасово. Тобто, в нас є варіант, коли зараз вони все ж таки збавлять обороти, і Захід, і Росія, ну, Росія збавить обороти, бо Захід не провокує тут нічого. І якщо Росія збавить цю свою риторику, то ми дуже швидко заспокоїмося. Якщо Росія продовжує тиснути, продовжує вербальну ескалацію робити, давай так, ми не розглядаємо варіантів, що Росія буде бомбити Київ. Це варіанти не про прогнози. Якщо Путін продовжить оцю агресивну риторику, то це продовжить тиснути на гривню. І це правда. І на гривню, і на українські єврооблігації. Але ну, питання тому, як довго він зможе тримати напругу. І все ж таки, якщо ми закладаємо, що на кінець року там 28,5, то зараз там не дуже далеко туди і лишилося. І рано чи пізно Путін буде вимушений зняти цю напругу. Проте, знову ж таки, якщо тут нам потрібно бути психоаналітиком, бо якщо Путін буде сидіти довго, да, і казати, я зараз буду відповідати по військово-технічному напрямку, ніхто не заважає гривні до 30 дійти. Але це вже, знову ж таки, ми кажемо про те, що відбувається в голові у Путіна. А ми тут не можемо це прогнозувати. Тому ми можемо говорити сценарій. От А-сценарій. Іде досить швидка деескалація, вони домовилися, і гривня заспокоюється. Або Путін продовжує тиснути, і цей тиск виливається і на валютний український ринок. Прогнозувати це досить важко, знову ж таки, тому що тут треба бути психоаналітиками. Так, а девальвація гривні? Ну, ми завжди звикли говорити, що якщо є явище, є плюси його, є мінуси. Про мінуси ще один мінус. Девальвація гривні вплине на платіжний баланс? Ну, зрозуміло, який в нас дефіцитний, я правильно? Дивіться, завжди девальвація робить позитивно для торгівельного балансу. Чому? Тому що експорт збільшується, імпорт зменшується, бо, власне, як тільки йде девальвація, що відбувається з імпортними товарами? Вони стають дорожчими. І, власне, через це його починають менше купляти. Тому девальвація там для платіжного балансу в позитив, але, знову ж таки, це не принципово. Хто виграє від девальвації? А, виграють експортери. Ми пам'ятаємо, як вони волали в 19-му році, а її убивають, да, коли гривня посилювалася. Просто капець було їм, вони вмирали, кричали, що зараз закриють бізнес і так далі, і так далі. До речі, майже ті самі люди волають зараз, коли ціни на газ ростуть, що також їм треба закривати бізнес, давай держава допомагай. Ну, є такі приклади. Тому експортерам це буде в позитив, і це буде позитив, як не дивно, до бюджету. Тому що одна з основних наповнювачів бюджету – це митниця. Митниця отримує доходи в доларах. Таким чином, при девальвації гривні автоматично доходи в гривні від митниці збільшуються. Там немає ніякого дива, це просто так раптом стається. І в результаті у нас два таких позитивчика. Але є дуже один зараз великий негатив. Цей негатив – це прискорення інфляції. У нас зараз інфляція є найбільшим ризиком цього 2022 року. Як в світі, так і в Україні. Ми бачимо всі ці заяви про державне регулювання цін, про продуктові чеки, талони, інші потуги якось стримати інфляцію, тому що, ну, по-перше, для людей це найбільш відчутне. Будь-які опитування, коли ми будемо брати, ми бачимо, що люди завжди кажуть, що найбільш хвилює – це зростання цін. І, власне, тому політики завжди будуть на це звертати увагу. Особливо цього року, коли дійсно інфляція – це є великим ризиком. І якщо гривня буде девальвувати, то це підсилить інфляцію. І тут ми можемо мати проблему.
А до речі, щодо інфляції в Штатах, 7% ми про це майже чи на кожну програму кажемо, що це для них ну дуже висока. А на тлі цієї інфляції, там коли зростають ціни на не знаю, на золото, на криптовалюту, на нас це теж позначається? Ну, золото, криптовалюта нас не позначається. Нас позначається просто доларова інфляція, бо ми її імпортуємо. Угу. Те, що ми маємо зараз, це не українська інфляція. Це не так, як ми звикли, коли український там уряд, Нацбанк надрукували долари, ой, гривні, вибач, і відразу вони відразу ми бачимо девальвацію. Ні. От зараз український уряд і Нацбанк поводяться як добрі хлопчики. Але американські хлопчики не були такі добрі, надрукували 7% це остання ця цифра. І, до речі, зараз колосальне в плюс Україну грає співвідношення. Українська інфляція до американської 10 до 7. Такого співвідношення я взагалі не пам'ятаю ніколи. Але це говорить про інше, про запас потенціалу для української інфляції. Тому що при американській інфляції 7%, українська інфляція може бути набагато-набагато вища. І поки що вона стримувалась, в тому числі, коли там штучно стримують там зростання вартості комуналки, наприклад. Там же адміністративно регулювані ціни на газ не зростають для населення, і в результаті начебто інфляція тримається під контролем. Але це штучна історія, вона рано чи пізно, пружинка ця розживається. Тому в нас є величезні ризики інфляції цього року. І оця поведінка Путіна, вона штовхає ціни вгору, насправді, бо девальвація дуже несприятлива для боротьби з інфляцією. Але, знову таки, я до енергоносіїв. Це ж критичний імпорт. Якщо він збільшується, ну, це ж порушення платіжного балансу. Ну, знову ж таки, є критичний імпорт, а є не критичний. Більшість імпорту не критичного. І от той імпорт дуже гнучкий. Угу. Звісно, що, ну, а навіть і той самий ціни на газ, вони також можуть бути еластичними. Тобто, якщо щось дуже сильно дорожче, його замінюють на інше джерело енергії. Тому імпорт залежить від ціни долара, умовно кажучи, від вартості гривні. Імпорт завжди зменшується, коли гривня девальвує. Ми вже про бюджет говорили, про борги зовнішні. Ні, тут мінус. Ну, тому що борги зовнішні в доларах. А якщо гривня девальвує, то що це означає? Що доларовий борг стає більшим. І це насправді ризик. Це збільшує і платежі, які ми робимо. Да? Добре, ті борги що? Це самотіло боргу, да? І це завжди рефінансування. Ми виходимо на зовнішні ринки, беремо новий борг, віддаємо старий. І на бюджет це не впливає. Uh-huh. Да? Хоч у нас багато людей кричить про давайте зробимо там дефолтик і так далі, реструктуризацію. От, на це не впливає. Але є відсотки по боргу. Відсотки по боргу це платиться з нашого бюджету. І отут відсотки по доларовому боргу, вони в доларах. І отже, як тільки відбувається девальвація, то в гривні ці відсотки зростають. Тому є два негативи. Перше, чисто цифровий, це відношення боргу до ВВП зростає. І це негативно впливає на оцінку платоспроможності України з боку зовнішніх інвесторів. А те, що дійсно негативно впливає на бюджет, це все зростання відсотків платежів. Але нещодавно міністр фінансів давав інтерв'ю, і він сказав там десь 1-2. Тобто митниця дає в два рази більше, ніж ми витрачаємо по відсоткам. Тобто для бюджету загалом, якщо ми візьмемо ці два компоненти, перший компонент – доходи від митниці, а другий компонент – це платежі по відсоткам боргових, по боргам, то взагалі от нет-ефект девальвації, він позитивний. Тому що митниця дає вдвічі більше, ніж ми платимо по відсотках. Але ну, там негативний фактор да, є. Так. Все, на цьому мусимо закінчувати. Ми сьогодні говорили про курс гривні, про ймовірні сценарії, які її можуть чекати. Звісно, прогнозувати тут складно. Дякуємо вам, що слухали нас. Сергій Фурса, інвестбанкір, я Наталія Чекалі. До зустрічі за тиждень. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.